Сніг почав танути, дахи протікати. Щороку по весні житомиряни вступають у нерівний бій із ЖЕКами за кожен метр дірявої покрівлі. Але страждають не тільки житлові будинки. У редакцію «Житомир.Інфо» звернулись обурені батьки вихованців спортивної школи номер 2. Кажуть, минулого року на ремонт даху міська влада виділила гроші, але він і досі тече. У спортивних залах, де займаються діти, вода тече по стінах, залишаючи жовті патьоки. Повсюди стоять відра. Подекуди у кутках вже почав з'являтися небезпечний грибок. Навіть у кабінеті замдиректора школи відра і дірка у стелі. Директор розповідає, що було виділено 730 тисяч гривень. Цих коштів на капітальний ремонт даху все одно б не вистачило. Тому вирішили робити частковий ремонт покрівлі, а решту грошей витратити на оновлення фасаду та застарілої вентиляції. Виконувало ремонтні роботи міське управління капітального будівництва. Не була усунена причина, чому вони тікли. Основна причина, чому протікає криша. Вона перекривалась, вона утеплювалась, що дало гарний температурний режим в залі, ми дякуємо за це. Але на сьогодні в тих місцях, де покрівля протікала, вона так і протікає. І де і ще навіть з'явилась в інших місцях, де вона не протікала. Ми вважаємо, це було підрядником зроблені помилки. І думаємо, що це все буде відремонтовано. Підрядчик залишив гарантійний лист, в якому обіцяє всі недоробки усунути за власний рахунок. Ну, ми надіємося, що призупинки нашого закладу не буде. Євген Єсаулов, Юлія Чепюк для «Житомир.Інфо».